Доки на спеціально обладнаному майданчику Запорізької обласної клінічної лікарні готуються зустріти експериментальний рейс нового санітарного гелікоптера, поруч у машині швидкої допомоги повторюють подробиці навчальної евакуації. По сценарію буде перша евакуація з гелікоптера у приймальне відділення ЗОКБ, а інша евакуація буде осуществлятися в гелікоптер та евакуацію хворого з місця події у вакуумному матрасі за сценарієм у хворого травма хребта та множинні травми. О 10-й годині на майданчик приземляється гелікоптер. Медична бригада переносить хворого з борту гелікоптера до карети реанімобіля. На це, за підрахунками Суспільного, знадобилося не більше 3 хвилин. На борту цього гвинтокрила є сучасний монітор, який має таку надсучасну функцію, як інвазивне вимірювання артеріального тиску та модуль капнографії. І це дозволить анестезіологу-реаніматологу на борту цього гвинтокрила проводити найбезпечнішу протишокову серцево-судинну терапію та правильну вентиляцію легень. Крім того, на борту цього гвинтокрила є апарат штучної вентиляції легень, вакуумний аспіратор, є дефібрилятор. Якщо говорити про обладнання його цим медичним комплектом, то витратили ми на це приблизно місяць після того, як до нас приїздили спеціалісти Міністерства внутрішніх справ та Міністерства охорони здоров'я України. Попереду процес сертифікації гелікоптера. Це завжди забирає значний проміжок часу, адже є спеціальні вимоги, які потрібно довести. Подібна модель гелікоптера з медичним обладнанням коштуватиме замовнику близько 3 мільйонів доларів, каже президент компанії «Моторсіч» В'ячеслав Богослаєв. За його словами, повітряний агрегат здатний долати 1000 кілометрів без дозаправки пального. На 85% – складатиметься з оригінальних деталей запорізького виробництва. Єврокоптер 6 мільйонів. У нас в 2 рази дешевше. Єврокоптер 6 мільйонів. У нас удвічі дешевше. Причому рентабельність наша складатиме 20%. Це вже наша внутрішня економіка. Зараз ми вже маємо попереднє замовлення на 25 таких гвинтокрилів. За словами директора Запорізької обласної клінічної лікарні Ігоря Шишки, гелікоптер санітарної авіації буде знаходитись на аеродромі авіакомпанії «Моторсіч» і у разі необхідності діставатиметься до медзакладу впродовж 3 хвилин. Все це працює на базі єдиної концепції. Створення на базі Запорізької обласної клінічної лікарні медичного хабу, який дозволяє концентрувати всі зусилля – інтелектуальні, технічні та інші – спільно із Запорізьким медичним університетом, разом із підприємствами нашої області, для того, аби надавати медичну допомогу жителям нашого регіону у найліпший спосіб і на найвищому рівні. Голова Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Старох сказав, що нині опрацьовуватимуть регіональну програму фінансування Запорізької санавіації. Згодом, за його словами, будуть розроблені пропозиції щодо впровадження державної програми. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.